Школат українця по і приготуватимен стрегімет контрбомбаве про вітен рі академік. Це в нас укриття нашого ліцею, напівпідвальне приміщення. Джасурми вайроре, чи інтранзе нас дамасимдоне, зотмунте джейн стрегім кату. Парафилими та вітет школор, вулнетарат помбайн орма сімі кату парфамія та жвендосор бренда вендіт. Я Сердоничка. Ми зараз малюємо в школі, зараз у табор. Щоб ми залюбки ходили, коли повітряна тривога. Кьо ж дома кроєсуоре вен страхіміт. Дире савони, кьо ж те полігон чіт'я є. Улюблена мішень абсолютно усіх, і дітей, і батьків, і вчителів. Міністрія арсіміта українська рекомендує, що не все ж те мундур, масіміта рефілом і прані фізіки та нзанцвена школа. Межі дати стандарти та рея каркончу школа таким вен страхімі адекуате кундур бомбаве. Всі одночасно не зможуть. У нас на вересень ми плануємо 1206 дітей. Згідно висновку комісії акту, наше укриття може вмістити 900. Тобто це є десь 800 дітей і приблизно 100 персоналу. Кюто та цензенесве, осі до тю дуе то школьну школу ндріме та ндрюшме, осі та ндіякі ньо формата пер зієр та масімит. Тендар мес дітеве на школу дле дітеве та масімит нга дистанца. На турборежимі. Në këtë shkollë, në një qytet afër Lvivit, prindrit dhe fëmijët u bën bashkë për të shndëruar një podrum të vjetruar në një vend strehimi kundër bombave. Я заходив тільки на перші три сходинки, далі все було засип ґрунту. Тобто попасти туди можна було тільки так присідаючи і пролазячи. У дешнє май перенобімін вен страхімід прштімін е një далі є тjetër емерджінте për інсталім të rymës të një туалеті dhe të вентилімит. Це почалося з того, що ми почали розуміти потребу в укритті. В будь-якому моменті укриття – це є вимога сучасності. Закінчиться війна, укриття має бути так само в школі, як пожежний вихід чи будь-які інші засоби безпеки. Зараз іде школа в Флоре, консідерує ми пріоритет пер мосім ми прані фізики. Në këtë shkollë, për siguri shtes, prindrit dhe stafi ka vendosur se fëmijët duhet të qëndrojnë prapa dy mureve. Vendimet të tila duhet të aprovohen nga një komision speciali, cili përfshin punonjësit e shpëtimit. Në këtë shkollë ata kanë ngulmuar se para dritareve duhet të vendosen thas me rërë. Це пісок. Та, це пісок, наповнили піском. Раптом щось, то раптом щось, то це є захист. Вони будуть так сидіти на лавочках, ті лавочки теж розкладуть, і тут є необхідні всі засоби: аптечки, водичка, маски. Jo të gjithë prindrit pajtohen se fëmijët e tyre duhet të kthehen në shkollë. Ata thonë se bodrumet dhe thasët me rër nuk mjaftojnë për mbrojtje kundër sulmeve ruse me raketa. Ми планували йти в школу тут у Львові, а багато класних шкіл, але коли я дізналася, що навчання буде офлайн, тобто діти вийдуть в школу, я для себе цю ідею викреслила. Чому? Ну, у нас нема жодного бомбосховища, і наша, яке б витримувала вдар ракети вагою у тонну чи пів тонни. Тобто можна обладнати як чим завгодно це бомбосховище, цей підвал, але це все буде велика братська могила. Оксана Якушко ка ардhur në Lviv nga Harkivi. Shkolla e djalit të saj është dëmtuar rënd nga bombardimet. Ajo thot se e kupton se mësime online mund të ndikojnë në socializimin e të birit. Звичайно, йому не вистачає спілкування зі своїми однолітками. Було б дуже класно, якби він спілкувався. Але мертвим дітям спілкування вже буде не потрібно. Këshilli i shtetit në Kiev thot se 70% e prindërve parapëlqejnë mësimin me prani fizike për fëmijët e tyre. Drejtoria e arsimit në Lviv thot se shkolla duhet jenë fleksibile. Школи мають бути готові до швидкого переходу з очного на дистанційне. Тобто ті формати протягом року будуть змінюватися в залежності від тої безпекової ситуації, яку ми будемо мати, але діти мають вчитися. Në rajonin e Lvivit, 2/3 e shkollave thonë se do t'jenë gatshme që të mbajnë mësim në klasa në fillim të shtatorit. Ndërkaq, Ministri Ukrainës i Arsimit ka thënë në fillim të gushtit se shifra e përgjithshme në Ukrainë është rreth 30%. Shkollat në Arkiv, si shumica e qyteteve në vijën e frontit apo afër saj, do të mund të zhvillojnë procesin e mësimit tërësisht online. Сподіваюсь, що вона буде ходити в школу фізично. Як би це страшно не звучало, ми звикли до небезпеки. Sipas zyrtarëve, prindrit Ukrainas mund të vendosin se si do të mësojnë fëmijët e tyre. Atyre do t'ju jepen mundësi për të zgjedhur. Вчитися я буду онлайн в своїй школі. Ходити до школи. Чому? Ну, не знаю. Там хоча б друзів бачу.